Ми так довго чекали і нарешті дочекалися. І це арка поршнєва від вітчизняного виробника «Фарм», модель називається F4, ексклюзивно в магазині «Прапорщик». На сьогоднішній день «Фарм» представляє дві моделі, які дуже подібні і принципово відрізняються тільки довжиною стволів. В даному випадку ми маємо моделі з довжиною ствола 11,5 дюймів, таке доволі дивне число, але маємо те, що маємо. І відповідно для підгонки даної гвинтівки для нашого регіонального законодавства тут штифтований приклад. Тобто її не можна зробити менше для того, щоб вона влазила в параметри сертифікації. І друга модель, друга подібна її модель, вона має довжину ствола 15 дюймів, також доволі нетипове значення і, як не дивно, також штифтований приклад. Ну, таке. Те, що в першу чергу буквально кидається в очі в даній гвинтівці, бо ринок дуже насичений і відповідно якісь такі на перший погляд дрібнички, вони, як з'ясовується, мають значення. Так от, ця гвинтівка, вона ліво-праворука, це амбідекстер. Вона підійде як для шульги, так і для правші. Тут дубльовані всі органи керування. Відповідно, важить зводу затвору. Відповідно, скидання запорної затримки. Це звичне положення, і це для шульги. Двосторонній переводчик вогню, він же запобіжник. І традиційне скидання магазину, і ліворуки. До речі, якщо ви правша, не шульга, мені здається, що самим цінним в даному випадку, як в мене, буде саме скидання лівою рукою магазину. В комплектації гвинтівки використана оригінальна фурнітура, тут пістолетне руків'я. Воно красиве, але таке доволі дивне за відчуттями. Тому я думаю, для того, щоб приймати рішення лишати його чи там міняти на щось, спочатку, звісно, треба міряти, підбиратися. Воно мені доволі зручно. Воно схоже, на щось воно схоже і таке, не визиває якесь таке відторгнення. Тобто, на перший раз норм. Приклад також виробництва «Фарм», а ми говоримо «Фарм», розуміємо, що це «Гранд Пауер». Також їхнього власного виробництва, тут доволі такий міцпеківський люфт, але кажуть, що добре для міцпеки саме. Цівка алюмінієва також, і вона оригінальної конструкції. Чому? Тому що вона безпосередньо приймає участь в управлінні газовим блоком. Гвинтівка має поршневу газову систему, так званий пістон, і відповідно для реалізації цієї ідеї повною мірою тут використовується цівка на так званому швидкоз'ємному кріпленні. Тобто ми відбили важочок, провернули важик і вперед знімаємо цівку. Тут звертає увагу на себе такий величезний рифльований барабнат. Основна його задача – це оця проточка відповідного профілю, за який і тримається безпосередньо важі цівки. Так от, тут наша поршнєва система, все, як ви любите, все, що ви хочете, воно красиве і кажуть, що більш надійне, ніж арки з прямим відводом газу. Ну, це таке спірне питання, але пістон систем – це безпосередньо круто. Оце в нас газовий ключ, який має три утвори, ну і відповідно три положення. Тобто кількість газів, які відбираються з каналу ствола, регулюється газовим ключем. Він у нас знаходиться безпосередньо в газовому блоці. Як ми побачимо, він має такий прикольний і дивний квадратний профіль від спереду. І він при цьому вільно повертається в газовому блоці. Так от, оригінальна конструкція цівки полягає в тому, що саме її профіль
є фіксатором положення газового ключа, і він не дає їй провертатися, і відповідно зберігає те положення, яке встановив оператор. Саме для того, для регулювання газового блоку, і зроблена швидкоз'ємна цівка. Оп, пін не довів. До ОСМ ми повернемося пізніше. До затвора і важеля зведення затвора також пізніше. Зараз газовий блок, він у нас виконаний традиційно для поршневих арок з двох основних елементів. Це газовий поршень і штовхач, який безпосередньо впливає на затворну раму. Розбирається це також доволі елементарно. Таким легким рухом ми знімаємо штовхач, він у нас підпружинений, він безпосередньо впливає на затворну раму, болт керрієр. І у нас лишається ще один елемент, це газовий поршень. Газовий поршень ми бачимо виконаний, мабуть, з нержавійки, тобто передбачається, що матеріал дуже зручний для обслуговування, для очищення. Маються проточки для впевненої обтюрації. І у нас газовий поршень знаходиться безпосередньо в газовому блоку. Все також легко збирається і приводиться в робочий стан. Ну і плюс газовий ключ. Три положення газового ключа, як говорили вище. Наскільки мені відомо, на сайті виробника немає прямих вказівок, як їм користуватися. Тому, я думаю, це буде проблема майбутніх власників, які емпіричним шляхом мають підібрати те положення газового ключа, при якому не буде не перегазу, не дедогазу. Ну і крім того, можливість використання різноманітних дульних пристроїв також буде нівелюватися саме цим елементом управління. Руків'я його зведення затвором, як говорили також вище, воно амбідекстерне, тут можна оперувати як з лівої сторони, так і з правої. А в цілому, як у всіх, затвор і затворна рама, болт і болт керрієр. Як ми бачимо, він важкий, і я б сказав, що він дуже схожий на затвор з додатковими можливостями. Хоча, не знаю, руку на відсіч не дам. Тут ми з хлопцями додивлялися і додивилися до однієї дуже цікавої цікавинки. А вона полягає в тому, що бойові упори, які ми бачимо на затворі, з тильної сторони, вони виконані не так, як у всіх чи у більшості виробників, тобто мають прямий кут. Вони мають відповідний скос під певним кутом. А це передбачається, дає можливість легше замикатися затвору на відповідні бойові упори хвостовика ствола і більш ефективно розмикатися. Тобто робота затвора подібного має бути набагато м'якшою, ніж затвора з прямими кутами бойових упорів. Пробуємо зібрати гвинтівку. Не думаю, що тут будуть якісь складності. Окрім одного, да? Коли ми збираємо гвинтівку з DI, тобто з прямим відбувним газом, ми маємо такий типовий рух. Цього руху тут не потрібно, тому що затвор має підпружину в затворній рамі. Це якби прикольно, але є одне але. А воно полягає в тому, що коли ви закриваєте затвор на бойові упори, він настирчить, і це треба буде враховувати, коли ви ловер одягаєте на апор. Ну, то таке. Передній пін, задній пін. Перевіряємо, працює. Ставимо цівку. На місці. І зараз ми можемо побачити роботу механізму, який запирає цівку на барлнаті. Хоп, на місці.
Магазини, які йдуть комплект з даною гвинтівкою, вони маленькі, 10-мітні, сертифіковані. Ну і відповідно, це вже проблема майбутнього власника замінити на ті магазини, які будуть йому потрібні. Окрема пісня цього карабіна. Це ударно-спусковий механізм. Ну, по-перше, що звертає на себе увагу, це спусковий гачок. Він тут якби гачок, але не зовсім. Він має дуже специфічний профіль і він зручний. Я так не зрозумів зразу це руків'я пістолетне, але суть в тому, що наповнення долоні, впирання його між пальцями вказівним і великим і положення спускового гачка, оце все в комплексі, працює дуже непогано. Ну прямо от як рідненьке. Він одностейджовий і він десь приблизно кілограма півтора. Якщо ми заглянемо всередину ловера, тут ми відповідно побачимо детально, як влаштований цей ОСМ. ОСМ цієї гвинтівки. Як ми бачимо, він виконаний в корпусі, хоча й корпус такий доволі дивний в конструкції. І, відповідно, це вже які-не-які бали цій гвинтівці. Тим більше, навіть враховуючи те, що цей ОСМ якби не налаштовуємий, тобто він має те значення по зусиллю, які у нас заложені виробником, але працює це дуже-дуже непогано. Окрім того, заміна його на якийсь більш просунутий не визиває зовсім ніяких проблем. Тим більше, що тут є ще одна спеціальна дюрочка. Це про що я говорив. Тобто, коли ви закриваєте ловер на апер, чи апер на ловер, вам обов'язково треба болт-керрієр запихнути вперед, і тільки тоді задній пін стане на місце. Пару слів про те, з якими проблемами стикається майбутній власник, саме поршневий або пістон гвинтівки, ну окрім ціни, тому що вони значно дорожчі, ніж гвинтівки з прямим відводом газів. До речі, гвинтівка від компанії FLARM – це саме бюджетна, саме недорога пропозиція, недорога пропозиція на ринку на сьогоднішній день. Тобто дешевше пістонної системи, поршневої системи ви просто не купите. FLARM – це низ ринку по ціні, але по якості, ну, тут все більш-менш достойно зроблено. Так от, чому їх люблять, чому їх поціновують і чому їх всі хочуть? Ну, по-перше, варто сказати про те, що є така думка, про те, що саме пістонні гвинтівки, вони надійніші за гвинтівки з прямим відводом газів. Ну, то, мабуть, варто сказати, що ця ідея виникла колись мохнаті часи, всякі Калофіло Романовий і всякі там Ганзи в свою чергу розповідали про те, що калаш ура, а арка гімно. Ну, відповідно, з тих пор і росте така ідея про те, що саме пістонна система, вона більш надійна за прямий відвод газів. Це спорне питання, але є таке. Так от, проблема номер один. Це тюнінг. Якщо ви виберете гвинтівку, ну, наприклад, візьмемо не саму дешеву гвинтівку з прямим відводом газів, це спринтер, то, в принципі, для тюнінгу цієї гвинтівки можна купити будь-які знаряддя. Ви можете поміняти цівку, ви можете поміняти газовий блок, ви можете поставити налаштовуємий, неналаштовуємий, любий. Головне, щоб профіль ствола і посадочне місце газового блоку було більш-менш уніфіковане. Для гвинтівки з поршневою системою це зовсім не актуально. Я не думаю, що якийсь виробник саме для FLARM чи для GunPower буде виготовляти окремі газові блоки. Те саме стосується газового двигуна, газового поршня, штовхача, подібної газової трубки і тому інше. Тобто, тюнінгу тут буде мінімум. Ви не зможете купити готовий рішення.
Відповідно, цівка, мало того, що вона має дуже специфічне, ще раз показую, ух ти, дуже специфічне кріплення на барлат, на гайку ствола, так вона, як ми вже згадали вище, виконує функцію фіксації ключа газового блоку. Тобто, замінити цю цівку на будь-яку іншу, це вже проблема. Ви купуєте таким, яким воно є. І, скоріш за все, таким воно і лишається. Друга проблема – це баланс. Якщо ми візьмемо гвинтівку з поршнем, то ми побачимо, що в цьому місці вона нас відверто балансує наперед. Якщо ми її порівняємо з подібною гвинтівкою з прямим відводом газів, то ми бачимо, що вона чітко балансується на пістолетній руці. Це відповідно управління однією рукою, управління лівою рукою, перевод вогню, зміна прицільної лінії на гвинтівках з прямим відводом газів буде набагато зручніше, ніж на гвинтівках з пістолетом. Утримувати її лівою, однією правою, верніше рукою в даному випадку, це вже проблема. Воно валить і намінає, який це факт, зім'яний, так? Тобто всією вагою, факт, всією вагою гвинтівка навалюється на один палець. Окрім того, при управлінні лівою рукою на неї йде також навантаження. Якщо ви, наприклад, берете гвинтівку з прямим відводом газів, то ліва рука, її функція виконується до двох задач. Ви впираєте лівою рукою в плече приклад і переводите вогонь, переводите прицільну лінію. То з пістоном у вас ліва рука ще займається тим, що утримує всю вагу гвинтівки. Ще раз повторюю, вона балансується наперед. Це не недоліки, як такі. Це особливості, але коли ви купуєте подібну гвинтівку, їх треба враховувати з вами. Ще одна проблема, яка стає перед власниками поршневих арок, це чищення і обслуговування газового двигуна. Тобто тут доволі багато рухомих частин. Тут є штовхач, поршень, газова трубка, газовий ключ і тому подібне. Все це потрібно чистити, слідкувати, щоб воно працювало і таке інше. Якщо ми візьмемо, наприклад, гвинтівку з прямим відводом газів, то тут в газблоці просто газова трубка і все. Її не треба обслуговувати. Її треба поміняти раз на 20 тисяч коштів. На цьому це обслуговування закінчується. Хоча ви можете сказати, що у гвинтівці з прямим відводом газів затворна рама і затвор, вони набагато більше забруднюються, ніж у гвинтів з поршнем. Знаєте, як я це чищу? Є такий ультразвуковий очищувач. Це взяв, розібрав, кинув туди. Залишив на 20 хвилин, став чистим. Я серйозно кажу, нема ніяких проблем. Взагалі. Але є ще один момент. Оці отвори. Вони призначені для того, щоб скидати залишки газів, які лишаються всередині болт-келлера. Тобто, коли в нас відбувається цикл перезарядки, і відповідно болт-келлер розмикає болт з бойових опорів, знімає, залишки газів, які знаходяться, через ці отвори виходять наружу. Тобто ця система, вона є саморегульованою по тиску газів. Якщо ми візьмемо гвинтівку з поршньовою системою, відповідно все регулювання і скиди газів будуть відбуватися на поршні. Або не будуть відбуватися. Тобто прямого регулювання тиску газів тут немає. Ну і крім того, це відбувається на тому, що
цей вузол гвинтівки, він має підвищену тенденцію перегрівання. Коли ви стріляєте багато, стріляєте темпово, стріляєте чергом, то тримати руку на цівці в цьому положенні, без захисних рукавичок, наприклад, майже неможливо. Це дуже навантажений, температурно навантажений вузол гвинтівки. Це ви також маєте знати, брати до уваги і приймати відповідні рішення і заходи. На всіх гвинтівках ВАРМ, ну як на всіх, на двох, використовується твіст ствола 1 до 8. Це таке собі оптимальне рішення, коли ви можете використовувати максимально великий асортимент куль за вагою. Чому? Тому що твіст, наприклад, 7-й, да, він заточений в першу чергу під військовий набой. Та сама зеленоноса кулька з вагою 62 грн. Саме вона буде оптимально працювати сьомим твістом. На сьомому твісті нормально налетять 55-гранові кулі, які є найбільш валовим і дешевим набоєм. Якщо ми візьмемо такий екзотичний твіст, наприклад, як 9-й, то він буде заточений саме під легку кулю. Але ж часто виникає необхідність використовувати весь асортимент набою. Тому в такому разі саме 8-й твіст буде таким компромісом, з якого полетять 55-гранові кулі непогано, нормально полетить 62, 8-гранові, і я думаю, навіть, що в нас 2-2-3 саме важке, 75 грн, да, мабуть, 75 грн також полетить нормально. По стволам, єдине питання, яке в мене виникло, і не виникло відповіді, це довжина ствола. 11,5 дюймів, інчів. Коротка версія, 15 інчів довга. Справа в тому, що спеціалісти з внутрішньої балістики рекомендують так званий закритий твіст ствола. Що таке закритий твіст? Це то, коли повна кратна оберт кулі всередині ствола відповідає довжині ствола. Ну, наприклад, для прикладу. При сьомому твісті закритий твіст буде з довжиною ствола 14 інчів. Чому? Тому що при сьомому твісті саме два повні оберти зробить куля в каналі ствола. Ті самі спеціалісти з внутрішньої балістики подейкують, що саме закритий твіст забезпечує максимальну стабілізацію кулі. Без недостабілізації, без перестабілізації, тому інше. Тому, наприклад, ми часто бачимо на ринку арки сьомим твістом і 14-ю довжиною ствола, 14 інчів. Ми бачимо там, я не знаю, логічно було би для восьмого твісту мати гвинтівку з стволом 16 інчів. Не то, щоб він був закритий. Ну, коли ми говоримо про коротиш, тут це більш-менш зрозуміло, да? Потрібна максимально коротка гвинтівка. Але чому робити довгу версію з 15 довжиною ствола, 15 інчів, і при цьому залишати твіст відкритим, для мене, зокрема, це питання не зовсім зрозуміло.